Привіт, малюки! Сьогодні ми приготували для вас чимало веселих сюжетів. Тож, давайте скоріше дивитися. Якби малий міг гавкати, погавкав би у відповідь, а так він радіє. А наступний малий вперше сів на транспортний засіб. Водити ми завжди встигнемо, а от посигналити сідницями – це треба в першу чергу. Та наступний наш герой ще веселіше час проводить. Такими іграшками і друзі не потрібні. Тим можна і гратися, і співати, а деякі іграшки навчають малих танцювати. Малюкам ніколи не буває сумно, навколо розваги цілий день. А зараз подивимось, як проводить час наші домашні улюбленці з рубрики «Чотири лапи». Бувайте! Привіт-привіт! Коли господарі на роботу уходять, пецькам стає нудно. Та як же добре, коли поруч є такий вірний друг. Друг у дзеркалі найкращий, він завжди тебе зрозуміє. Далі сюжет про котика-дослідника. І чого котики так люблять коробки? Мабуть, шукають нову домівку собі. А от деякі вусаті зовсім не розуміють жартів. Який владний? Одразу видно, хто в домі господар. А деякі песики можуть вигадати щось дуже цікаве. Ось такий веселий хоровод. І сам розважився, і хазяїна задіяв. Наступна рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Привіт, спортсмени! Любите грати в баскетбол? Тоді ви оцінюєте всю глибину цього фейла. Ех, а перемога була так близько. Хтось любить забивати голи, а хтось м'ячиком по глядачам попадати. Кожного свої цілі. Що тут вдієш? А іноді трапляються і ось такі випадки. Мабуть, в цьому шоломі дуже важко розгледіти, що попереду. А часом може навіть несправність статися. Напевно, він дуже старався, а от ракетка – ні. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Гарного вам настрою! Всім добрий день! Навіть якщо ви простиваєте, може щось трапитись.
саме тоді, коли ви на це не очікуєте. В таких випадках головне робити вигляд, що так і було задумано. А інколи навіть бабусі хочеться згадати молодість та розважитись піти. Нічого, ще й час та бабусі всіх обіграє. Та деякі люди можуть з пилососом робити дуже дивні речі. Головне – робити вигляд, що ти працюєш, щоб жінка була задоволена. А ще, як виявилось, не тільки люди можуть спати на роботі. Коли будівельний кран засинає, трапляється халепа. А я вам бажаю, щоб в вашому житті траплялись тільки веселі події. Всім па-па!